Всім привіт! У цьому відео ми поговоримо про 4К диски. Розберемо, що це за диски та які вони мають переваги, а також як відновити втрачені дані з таких дисків. З швидким розвитком індустрії жорстких дисків компанії, які їх виробляють, почали перехід від традиційного розміру сектора 512 байт до більшого і більш ефективного сектора розміром 4 кілобайт. Однак багато користувачів, які в даний час все ще використовують 512-битовий диск, можуть бути незнайомі з 4К-дисками. А щодо відновлення втрачених даних з таких дисків, то не всі програми для відновлення підтримують такий формат диска. У цьому відео ми спробуємо розібратися, що це за диски і які вони мають переваги. Як ми всі знаємо, записуючи дані на жорсткий диск, вони зберігаються в його секторі. Розміром сектора традиційного жорсткого диска складає 512 байт, що також називається 512N, 512 native. Сектори таких дисків несуміжні, між секторами є інтервали, проміжки. Сектор диска має таку структуру. На початку знаходиться інтервал, проміжок між секторами. Далі йде код синхронізації, мітка синхронізації, що позначає початок сектора та дозволяє синхронізувати роботу диска. Потім йде адресна мітка. Це мітка, що містить дані для ідентифікації номера та розташування сектора. У ній зберігається інформація про стан сектора. Далі йде область даних. І наприкінці сектора знаходиться код виправлення помилок, який призначений для їх виправлення. Виходячи з малюнку, можна зробити такий висновок, що при традиційному розмірі 512 байт між секторами залишається дуже багато проміжків. Чим більший об'єм диска, тим більше секторів він має, і тим більше буде цих проміжків. При такій побудові багато місця витрачається марно. Головним недоліком дисків ємністю 512 байт є те, що вони повинні перевіряти кожні 512 байт на наявність ECC. Таким чином, для кожних 512 байт буде створено біт ECC, який повідомить операційну систему про те, що дані були записані правильно. Це також означає, що на цьому диску для даних потрібно більше місця, оскільки після кожних 512 байт буде біт поділу секторів, перед яким знаходиться біт корекції помилок. Це також призводить до важкої дефрагментизації при записі величезних файлів на диск, оскільки вони будуть розкидані у вигляді блоків розміром 512 байт різними доріжками диска. Для вирішення цієї проблеми було розроблено 4К-диск. 4К-диск – це жорсткий диск з розміром сектора 4096 байтів. У жорстких дисках із сектором 4 кілобайт фізична структура не змінилася, але замість 512 байт операційні системи матимуть справу з великими порціями даних. Їм доведеться читати та писати по 4 кілобайти за раз. Це не тільки заощаджує час, але й зменшує фрагментизацію файлів. Крім того, секторам жорсткого диска будуть потрібні біти кода виправлення помилок лише один раз для 4 кілобайт. Така структура жорсткого диска скорочує проміжки між секторами та значно підвищує коефіцієнт використання простору. Його структуру ви можете бачити на екрані. Як бачите, в порівнянні з традиційним жорстким диском, в 4К-диску витрачається менше місця на проміжки між секторами. У новому розширеному стандарті Advanced Format розмір сектора становить 4 кілобайта, тобто 8 традиційних секторів розміром по 512 байт об'єднуються в один сектор розміром 4 кілобайта. Хоч це й підвищує коефіцієнт використання простору жорсткого диска, одночасно перейти на новий стандарт 4К просто нереально, якщо враховувати проблеми сумісності з Windows. Для забезпечення сумісності було створено емульовані диски 512. Це диск розміром сектора, якого фізично встановить 4096 байт, але логічно розподілений на 512 байт. Щоб спростити перехід від 512N на 4К, більшість дисків використовують технологію емуляції, що дозволяє 4К-диску емулювати в 512N, забезпечивши розмір сектора 512 байт. Така емуляція дозволяє використовувати нові пристрої з операційними системами, які ще не підтримують сектори 4 кілобайта. У новому форматі під інтервал код синхронізації та мітку адреси відводиться стільки ж місця, скільки й раніше, а код виправлення помилок збільшено до 100 байт. У цій таблиці представлено порівняння дисків 512N, 512E і 4K.
перевагою 4К дисків є те, що їх технологія розподілу секторів більш ефективно використовує поверхневі носії даних за рахунок їх об'єднання. Інформація, яка була записана у 8 секторах по 512 байт, поміститься в один сектор розміром 4 кілобайта. Основні елементи структури традиційного 512-байтового сектора – мітки ідентифікації та синхронізації на початку та область виправлення помилок наприкінці сектора залишилися. Між заголовками сектора та областями виправлення помилок об'єднані 8 512-байтових секторів, що усуває необхідність надлишкових областей заголовка між кожним окремим блоком 512-байтових даних. Таким чином, структура жорсткого диска із сектором 4К значно покращує коефіцієнт використання місця на жорсткому диску. Крім того, у великих секторах посилюється інтеграція алгоритмів виправлення помилок, що може допомогти зберігати цілісність даних за більш високої щільності зберігання. У секторі розміру 4 кілобайта розміри блоку виправлення помилок збільшені майже вдвічі – з 50 до 100 байт, що забезпечило очікуване підвищення ефективності виправлення помилок і стійкості до дрібних частинок і дефектів поверхні. Таким чином, спільний виграш від підвищення ефективності нового формату та підвищення надійності виправлення помилок робить перехід на сектори розміром 4 кілобайта цілком виправданим. Головне завдання виробників жорстких дисків – правильно організувати цей перехід, щоб у перспективі досягти найбільшої віддачі із мінімальними побічними ефектами. 4К диски представлені в лінійці виробників Seagate та Hitachi Global Storage Technologies. У Seagate це серія X Enterprise, а Hitachi серія Ultra Star. Якщо ви використовуєте Windows 10 і купили відомий фірмовий жорсткий диск 4К, то ви можете використовувати його без будь-яких проблем. Ви навіть можете використовувати диск 4К як основний завантажувальний диск, оскільки Windows 10 підтримує завантаження жорсткого диску 4К. Для Windows 7 операційна система буде створювати логічні блоки розміром 512 байт, і ви, як і раніше, зможете використовувати жорсткі диски з сектором 4К у Windows. Також необхідно враховувати, що не все програмне забезпечення для створення образів системи підготовлене до роботи з жорсткими дисками 4К, тому перед покупкою перевірте, чи готове програмне забезпечення для створення образів вашої системи, або купіть те, що підтримує диски з секторами 4 кілобайта. Що стосується відновлення втраченої інформації з 4К дисків, то можна сказати, що на даний момент не всі програми для відновлення даних підтримують цей формат. Програма Hetman Partition Recovery дозволяє легко відновити втрачені дані з таких дисків. Утиліта просканує ваш жорсткий диск, знайде втрачені дані, ви з легкістю зможете їх відновити. Для відновлення втраченої інформації зробіть таке. Підключіть диск до комп'ютера з операційною системою Windows, завантажте, встановіть та запустіть програму Hetman Partition Recovery. У менеджери дисків оберіть пристрій, склазніть по ньому правою кнопкою миші і натисніть «Відкрити». Спочатку спробуйте виконати швидке сканування, це займе менше часу. Якщо в результаті швидкого сканування програма не знайшла видалені дані, то виконайте повне сканування. Майстер відновлення даних негайно просканує вибраний том диска та відобразить результати сканування у правій частині вікна. Після завершення сканування вам потрібно лише позначити видалені файли, які потрібні відновити, та натиснути кнопку «Відновити». Вказати місце, куди зберегти дані, та натиснути «Зберегти». Також програма дозволяє зробити образ диска та проводити відновлення даних з образу, що підвищує шанси повернути втрачену інформацію, так як і при множинному скануванні диска можуть бути затерті дані. Ви також можете використовувати дану утиліту для відновлення у таких випадках. Для відновлення файлів, втрачених у результаті видалення, форматування, збою системи, вірусної атаки та інших ситуацій втрати даних, відновлення даних із внутрішнього та зовнішнього жорсткого диска, USB, SD-карти пам'яті, камер та інших пристроїв зберігання, а також відновити втрачені фотографії, відео, музику та інші типи файлів. Тепер ви знаєте, що це таке 4К-диски і як можна повернути втрачену з них інформацію. А на цьому все. Сподіваюсь, це відео було для вас корисне. Не забувайте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої питання ставте у коментарях під відео. Дякую всім за перегляд!